Даніїл на своєму робочому місці в одному з терцентрів комплектування Миколаєва. Тут чоловік служить півроку, розповідає, чим щодня займається. В основному це спілкуюсь з людьми, з потенційними військовослужбовцями, можна так сказати. Проводимо бесіди з ними, розповідаємо про все, що як буде, готуємо їх до призову, документи оформлюємо. Тобто підставимо людину повністю того, щоб відправити її в навчальний центр. До служби в ТЦК чоловік боронив країну у складі 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Повномасштабне вторгнення зустрів під час другої ротації на Донецькому напрямку. До війська на контрактній основі вступив у 18 років. Спочатку обіймав посаду механіка-водія в протитанковому дивізіоні, потім перевчився на оператора «Джавеліна». Також стріляв зі стугни. Їхали зранку на позицію і так невдало. Влучила нас протитанкова керована ракета. Один з нас загинув, тому що ракета влучила саме в нього, в спину йому. Всі інші отримали поранення більш-менш не тяжкі. Саме тяжке це було у мене, не рахуючи загиблого хлопця. Це трапилось 22 жовтня 2022 року під населеним пунктом Водяне на Донеччині. Всі хлопців викинуло з машини, вони повилітали, а я просто втратив свідомість в машині. І потім я швидко прийшов до тями, і дивлюсь, нікого немає на округу. Машина горить під ногами, я зразу не зрозумів, що ноги немає. Вибравшись з машини, чоловік опинився на узбіччі. Дивлюсь на ноги, дивлюсь кров на штанах. Лівою ногою так покрутив, дивлюсь, нормально все. Правою покрутив, а ботинок так стоїть і все. Я тоді вже зрозумів, що все, ноги немає. Далі операції, протезування в Америці та місяці реабілітації. Зараз чоловік повноцінно пересувається, долає сходи. Отримав статус обмежено придатного та другу групу інвалідності. Ні, я не жалкую. І я приніс якусь користь. І я хочу, щоб кожен зрозумів, що якщо ми будемо всі сидіти на місці, то ми б вже всі ми були б окуповані і вже б десь, я не знаю, в шахтах працювали б за їжу. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон, Суспільне, новини Миколаїв.